Берлінський зоопарк входить в десятку найстаріших у світі. Він був заснований понад 175 років тому, в 19 сторіччі, за часів короля Прусії Фрідріха Вільгельма IV. Китайський павільйон – одна з найперших споруд у Берлінському зоопарку. Ще за часів короля Прусії тут прогулювалися дами в кринолінах і грав оркестр. Сьогодні тут ходять звичайні люди. Щоправда, зараз їх не так багато, як завжди. Відвідувачів постійно попереджують, що треба тримати дистанцію. Це загальне правило для Берліна, для всіх німецьких міст останніми тижнями. Скрізь по зоопарку стоять ось такі написи, які попереджають, що треба триматися на відстані один від одного не менше, ніж 1,5 метри. Обидва берлінські зоопарки відновили свою роботу з 28 квітня. Але для того, щоб це сталося, їх керівництво довелося чимало доводити берлінській владі про те, що це безпечно, що вони все зроблять, щоб відстань зберігалася. Наразі придбати квиток до зоопарку можна лише онлайн. І лише за попереднім записом. І лише на конкретну дату. Більш того, має бути зазначено, в першій половині дня чи в другій ви відвідаєте зоопарк. На вході всіх перевіряють. Черга стоїть з відстанню. Security в захисних масках. Коли зоопарки відновили свою роботу, то багато берлінців, а це саме берлінці, тому що гостей в столиці зараз немає, туристів немає, поставили питання, а чому б не зробити квитки дешевше? Адже наразі дорослий квиток коштує 16 євро і дитячий 8 євро. Це не дуже дешево. Але, як сказали керівництво зоопарку, нам треба тримати тварин. До речі, утримання тварин в обох берлінських зоопарках коштує 140 тисяч євро на добу. Берлінський зоопарк – це 1500 видів, понад 17 тисяч тварин. Шкода, але зараз не можна побачити їх всіх. Так, не є доступними павільйони, які є закритими. Наприклад, ось цей, в якому мешкають жирафи. Тут акваріум, який є частиною берлінського зоопарку, є дуже відвідуваний, але його не відкрили, тому що це закрите приміщення. І гарантувати там умови безпеки неможливо. З 2017 року одним з місць притяження в берлінському зоопарку був павільйон з пандами. Китайська сторона надала німецькій у рамках програми з розведення бамбукових ведмедів пару панд. Пара чорно-білих мішок завжди приваблювала людей, гостей тут було безліч. Але сьогодні павільйон закритий, як і всі інші внутрішні приміщення. Відвідувачі дуже-дуже шкодують. І не тільки через те, що вони не можуть подивитися самих панд. Не так давно у пари берлінських панд, які вже отримали берлінську прописку, народилася відміжатка. І, звичайно ж, всі приходили подивитися, як вони зростають. Зараз, коли зоопарк остаточно відкриється, а це невідомо, коли буде, відміжати вже підростуть і не будуть такими кумедними. Подекуди панд випускають погуляти в зоопарку просто небо, але не зараз. І панда дуже рідкісна тварина, щоб ризикувати здоров'ям її та малюків. До речі, першими мешканцями ще за часів курфюрста в зоопарку були саме птахи. З них починався, власне, зоопарк. Їх і зараз сьогодні тут безліч. Особливість берлінського зоопарку в його, так би мовити, безбар'єрності. Жодних залізних град, там, де можна цього уникнути, жодного скла. Тварини живуть, звичайно ж, в вольєрах. Але таке відчуття, що ти просто ходиш по сафарі-парку. Цей берлінський зоопарк знаходився в Західному Берліні. Він не дуже великий, 65 тисяч квадратних метрів. Парк тварин, цірпарк, який знаходився у Східному Берліні. Його площа 175 тисяч квадратних метрів. Коли зоопарки відкриються в нормальному режимі наразі, невідомо. Це була Ольга Танасійчук з Deutsche Politik із Берліна.